Петро Черник, військовий аналітик, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Пане Петре, от ГУР заявляє, що масовані ракетні удари РФ зараз націлені переважно на об'єкти оборонно-промислового комплексу, такі як штаби, системи управління та окремі підрозділи на лінії фронту. А наскільки от передбачуваною є така зміна стратегії ворога? Як ви вважаєте? У стратегічному сенсі противник не може нас нічим подивувати. Противник завдавав, завдає і до останнього дня, підкреслюю, цієї війни буде завдавати комплексні ракетні удари по найрізноманітніших цілях в Україні. Як по енергетиці, як по промисловості, так і по воєнній інфраструктурі. Нічого тут не зміниться. Питання лише масованості цих ракетних залпів і питання лише коефіцієнту збивання з нашого боку. Стосовно, от, власне, енергетичних об'єктів, як я вже казав, за інформацією ГУР, росіяни відстежують стан енергосистеми України з космосу. А чи є можливість перешкодити їм? Ну, якщо перешкоджати, то тільки завдавати ударів на старті пуску балістичних ракет. Ну, це неймовірно важко. Відповідного ракетного озброєння ми не маємо. Ну, а полювати безпілотниками – це неймовірно складне завдання. Бо та сама машина «Іскандер», попри те, що вона велика, пуски відбуваються уночі, і відстежити її таки доволі непросто. Це єдина філософія успіху. І ще раз підкреслю, з огляду на те, що симетричної зброї ми не маємо, це надскладне завдання. Якщо вдасться полювати хоч колись на їхній території якусь установку, то це буде непоганий результат для нас. Хоча справедливості заради маю сказати, що в точкових вимірах такі випадки, звичайно, вже були. Давайте поговоримо про знищені російські літаки, адже Кирило Буданов каже, що знищені ці літаки, от А-50, можуть вплинути на здатність ворога вести цілодобову оперативну діяльність. Водночас глава ГУР додав, що РФ має ще 8 таких літаків у гарному стані. А яке значення взагалі має збиття А-50? Як ви вважаєте? У воєнному прямому сенсі для нас є користь тільки в тому, що видовжаться потенційні ракетні удари із південного боку. Тому що саме ця машина підсвічує цілі на нашій території. Дуже просто. Коли починається великий ракетний залп, починає працювати вся наша радіолокація. Ми зрозуміємо, що наші локатори, котрі працюють, вони також випромінюють те, що називається радіопромінь. І саме ця машина покликана оце все обчисляти і або шукати шляхів доступу їхніх ракет для знищення наших комплексів, або їх оминати. Тобто підказувати ракетам, куди краще летіти. Плюс нагадаю, що радіолокацію має абсолютно усе. Навіть вода і звичайна земля. Тому у частині, що стосується от наведення ракет, це колосально хороший для нас крок уперед. В частині по лінії боєзіткнення немає тут якогось такого моменту, який би по-справжньому на це все вплинув. Але тут є дуже стратегічні, серйозні речі. Те, що збитий літак такого класу, це колосальний ляпас Російської Федерації у частині, що стосується її воєнно-технологічного укладу. З огляду на те, що в них досі у світі другий виробник і продавець зброї, то це фундаментально підриває їхній імідж як держави, котра, по-перше, спроможна виробляти якісну зброю, а по-друге, спроможна цю зброю захищати. Бо отакий літак потребує захисту у повітрі. Якщо до нього дійшла ракета, то це означає, що літаки супроводу, як Су-30 чи Су-35, не витримують жодної конкуренції. А це вже буде питання у багатьох закупівельників від Бразилії до Малайзії, а чи вартує в Росії зброю закупляти. І в стратегічній перспективі однозначно буде понижуватися якість їхнього воєнно-технологічного укладу. А чи зможуть вони дуже швидко замінити ці літаки, поставити якийсь інший? Ні, не зможуть, це неможливо. Є у них проект А-100, який відкладають вже кілька десятиліть, не можуть до нього дійти. Росія взагалі після розпаду Радянського Союзу, Путін, до речі, сам про це казав, що вони втратили 49% свого власного промислового потенціалу, інтегрувалося у великий західний світ, закупляє там все, що може закупляти, з огляду на те, що санкційний тиск таки наростає, так вони його обходять доволі успішно, але не настільки, щоб будувати літаки такого класу. Дійсно, з розпадом Радянського Союзу весь технологічний уклад, котрий був на тамтих теренах старої імперії, зазнав глобальної ревізії. Десь і одна з причин цієї війни – це намагання повернути Україну назад у недоімперське лоно, бо без українців імперії і в інтелектуальному, і в технічному сенсі неможливо. Тому ще раз наголошу, будувати такі машини не можуть і не зможуть. А як ви вважаєте, от збиття цих літаків взагалі відтиснить зараз російську авіацію від лінії фронту?
Ні, не відтіснить. Ну, не треба плутати праведне з грішним. Як завдавали ударів важкими коректованими авіаційними бомбами і тим ракетним бомбовим навантаженням, яке вони мають, скажімо, дошкульна ракета Х-59, котра застосовується з авіаційного комплексу Су-30, так і завдавали. Тобто в цій частині нічого не зміниться по лінії боєздійснення. Будуть для них деякі труднощі, деякий час, підкреслю, деякий час, допоки не перебудують конфігурацію застосування наступних машин А-50 у частині підтримки залпів далекобійних ракет, такі як Х-101, Х-555. Отут на якийсь час ми будемо мати невеликий передишок. Питання, скільки цей передишок буде тривати. Пане Петре, от ви вже зазначили, що росіяни мають проблеми в авіабудуванні. А яка взагалі ситуація з озброєнням в РФ? Чи існують проблеми з запасами? Дуже коротесенько розберемо на трьох прикладах. На авіації. От А-50 не можуть і не зможуть будувати. Ту-95 МС не можуть і не зможуть будувати. Ту-22М3 не можуть і не зможуть будувати. І навіть МіГ-31К, той, котрий є носієм Х-47М2 «Кинджал», не можуть і не зможуть будувати. Це все деградувало в 90-х роках. Маю на увазі виробничі потужності. Відновити вони їх зможуть тільки, якщо відновлять імперію. Тобто повернуть Україну, повернуть Центральну Азію, повернуть Прибалтику, створять умовний новий Варшавський блок. Умовно, це все умовні речі. Тоді так, тоді вони вийдуть на рівень над державою. Якщо цього не стається, а цього не станеться, то у цій частині вони рухаються до занепаду. Та тепер давайте по бронетехніці. Єдиний танк, який повноцінно можуть будувати, це Т-90 на заводі «Уралвагонзавод». На момент розпаду в Радянському Союзі було 6 бронетанкових заводів. Залишився один. І то там величезні питання в частині підшипників і в частині систем прицілювання. Такі танки, як найбільш масові, як Т-72, не можуть і не зможуть будувати. І зачепимо, скажімо, ще трошки морський флот. От є такі малі ракетні кораблі класу «Каракурт», «Буян-М» чи «Василій Биков». Так от, там двигуни німецької фірми МТЮ. І не кажучи вже про те, що сам Х-47М2 найкраща, найшвидкісніша ракета, котра існує на планеті Земля. Це правда, це відповідає дійсності, має свої комплектації. 130 елементів західного виробництва. А Орлан-10, їхній безпілотник, який працює зв'язки з артилерією, тільки на 50% їхній. До початку агресії двигун двотактовий, бензиновий, був японський, телерадіометрична апаратура була німецька і американська. Це вже не Радянський Союз. Радянський Союз мав усе поганеньке, але мав усе свої, а чи не мають і не можуть мати. Одна з причин початку цієї війни – відновлення наддержавного статусу, даруйте, що підкреслюю вдруге, це якраз повернути собі все те, що втратили. А стосовно ракет, тому що от Юрій Ігнат, речник повітряних сил Збройних сил України, зазначив, що начебто якість самих ракет, вона значно знизилася. Як ви вважаєте? Ну, правда, десь на правду посередині. Та ніколи і Радянський Союз, ми його вже згадували, не будував по-справжньому нічого конкурентного придатку. Будував, то я буду нечесний, якщо я скажу, що не мав потенціалу. Деякі речі були такі на доволі достойному рівні, але приведу примітивний, але неймовірно зрозумілий приклад. Ну, та люди, котрі не можуть побудувати якісного, добротного, хорошого автомобіля, хіба ж можуть побудувати якісну, добротну воєнну техніку, це ті самі люди, інженери виросли з тих самих вузів, це той самий фізико-математичний уклад, це той самий інженерний погляд, це ті самі матеріали, з якого будується одне і інше. Візьміть напівіржаву «Волгу» і умовно «Каділак». Ну, то вони між собою не співстанні. До речі, саме «Каділак» розробляв М1А1 «Абрамс». І це саме стосується абсолютно усіх класів зброї та озброєнь. Чи воно стріляє, вбиває, руйнує, чи воно має якийсь певний ступінь технічного розвитку у відповідності до загального розвитку цивілізації, однозначно так. Але знову ж приведу такий простий і зрозумілий приклад. А крім Менделєєва, там ще якесь світило коли-небудь народжувалося, не кажучи про західний світ, починаючи від Ісаака Ньютона і закінчуючи Альбертом Ейнштейном. От і маємо просту, зрозумілу відповідь. Так будують, так нищить, так літає, але в частині якості неспівмірне з тим, що має у своєму потенціалі західний світ. Пане Петре, з Британією ми підписали вже двосторонні гарантії
безпеки. Наступною країною, яка готова підписати з нами теж угоду про двосторонні гарантії безпеки, є Канада. А що означатимуть для нас от ці угоди? Це наразі дипломатія. І ще раз, дипломатія. Потрібні справжні безпеки. Після ревізії Будапештського меморандуму у мене є величезні сумніви, що двосторонні процеси можуть по-справжньому нам щось гарантувати. Чи це треба робити в обов'язковому порядку, бо саме так виглядають міжнародні контакти. Нам потрібно нескінченно гроші, нам потрібно нескінченно фізичні ресурси, нам потрібна нескінченно зброя. І оці дві згадані країни якраз і належать до провідних країн західного світу, як в технологічному, так і в фінансовому розумінні. І це правильно, бо кожна ниточка, котра буде прив'язувати нас до Євроатлантики, дарує нам шанс вириватися із того мерзенного азійського лона. Однак, окрім повноцінного вступу в НАТО, і то велике питання, бо зараз дуже багато дискусій в частині того, чи НАТО по-справжньому функціональне, а залишаюся палким прихильником тої концепції, котра є в Сполучених Штатах Америки. До речі, 18 країн мають такий союз, і з ними це пряма воєнна сполука з армією США. От якби умовно дивізія клекочучих орлів зайшла в Україну, по периметру України так 3-4 американських авіаційних бригад на F-15 чи ще краще на F-35 і 2-3 есмінці у бухтах Балаклави типу Арліберг, оце нам правду дуже серйозно по-справжньому піднімає рівень нашої безпеки. Ви кажете, що поки це от тільки дипломатія. А коли ми зможемо отримувати за цими гарантіями зброю? Ну, там ми по великому рахунку вже другий рік отримуємо. Всі держави, що можуть, те роблять. Не забуваємо, що ніхто не готувався до такого типу війни у Європі. Московити повернули нас у другу, ба навіть у першу світову війну, особливо, що стосується артилерії. І потрібно ще перезапустити всі великі воєнні маховики. Чи цей процес почався? Однозначно. Але не буде все так швидко, як би нам цього хотілося. Тому що зброя сучасна, дуже технологічна. Заводи нові потребують калібрування, підготовки фахівців і тому подібне, ба навіть тут є електоральні ризики. І не може так бути, як у нашій пострадянській рефлексії, що умовно бронетанковий завод у Миколаєві отримав у 2018-му замовлення від держави, відпрацював у три зміни півтори роки, а потім замовлення нема, і робітники пішли на простій, і завод практично не працює, ну один день можливо. Там так не буває. Пане Петре, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Петро Черник, військовий аналітик.